Квартира Валентини Кравченко, в якій вона прожила більше 20 років, напівзруйнована. Жінка мешкала ось в цьому будинку на проспекті Соборному, 151, в який той рік, 6 жовтня, влучила ворожа ракета. Пані Валентину діставали з-під завалів. Після лікування переїхала до сина, де живе і нині. Каже, дізналася, що п'ятиповерхівку взялись відбудовувати і чекає на повернення додому. Одні кімнати нема, друга розрушена, третя напіврозрушена. Тобто у мене становище таке серйозне. Мене тягнули з-під каміння, я потім в лікарню, потім я ще 3 місяці з переломами всі лікувалася. Тепер, слава Богу, я вже ходжу, нормально все, але то був жах. Архітектура повинні така, яка вона була, така і повинна бути, бо це ж історичний такий дім на проспекті. Квартири, вони, я думаю, такі ж будуть по площі, як були, так і будуть. У нас все це є, документи є такі на відбудову, а фасад треба такий, щоб який був. Нині в зруйнованій частині будинку розбирають завали підвального приміщення, розповів під час зустрічі з мешканцями директор управління капітального будівництва Олександр Андреєв, після чого обстежуватимуть фундамент. Далі ми чекаємо на проєкт. Проєкт має бути готовий в наступному місяці і вже будемо виходити потім вже з проєкту далі планувати. На даний час ми отримали дозвіл на порушення благоустрою для того, щоб був зведений майданчик. Зараз у нас підписаний вже договір з міськгазом про перенос газової труби, бо вона буде заважати будівельній техніці. За словами начальника акціонерного товариства «Запоріжгаз» Сергія Крижевських, фахівці вже розпочали підготовчі роботи з перепідключення газових комунікацій. Відключення буде тільки на той момент, коли необхідно буде це зробити переврізку. Це максимум 4-5 годин. Люди будуть попереджені, будуть вивішені оголошення, все буде зроблено безпечно. Роботи з відновлення п'ятиповерхівки розпочали 29 травня. Окрім відбудови зруйнованої частини будинку, планують ремонтувати і квартири у віддалених під'їздах, які постраждали менше, каже головний інженер управління капітального будівництва Антон Попов. Лишились вікон, яких є пошкоджена покрівля, над якими це також буде робитися паралельно з процесом зведення. Після того, як всі будівельні роботи основні будуть виконані, найдовше, напевно, та найпринциповіше для багатьох мешканців – це зовнішня частина будівлі, яка буде відновлюватись в тому ж вигляді, в якому будинок був збудований. Тобто автентичність буде збережена. Завершити будівництво планують за 2 роки, сказав Антон Попов. Карина Голонова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.